Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святої Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав народу: «Воістину кажу вам, не постав між народженими від жінок більший за Йоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший від нього. Від днів Йоанна Хрестителя й дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його. Адже всі пророки і закон пророкували до Йоанна, і коли хочете прийняти, він Ілля, який має прийти. Хто має вуха, нехай слухає». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Знову чуваючи, знову очікуючи на пришестя Ісуса Христа, сьогодні ми чуємо в Євангелії неоднозначні слова, які скеровані не тільки до нас, скеровані до усіх людей, але над цими словами варто замислитись, тому що вони спонукають нас поглянути на наше покликання і ще раз пригадати кожному з нас, якою є мета нашого життя, правда? До чого ми маємо дійти в цьому житті і що ми маємо реалізувати. Ісус сьогодні говорить: «Воістину, кажу вам, не повстав між народженими від жінок більший за Йоанна Хрестителя, але найменший в Царстві Небесному більший від нього». Що говорять нам ці слова? Ісус прагне підкреслити, що кожен з нас є більший, аніж Йоанн Хреститель. Це найбільший з пророків. Чому Ісус так говорить? Тому що його предтеча залишається на рубежі двох епох – Старого і Нового Завіття. Починається, правда, можна сказати, епоха спасіння, коли прийшов на землю Спаситель, коли на землю прийшов Ісус Христос. А що з цим міняється? З пришестям Ісуса Христа на землю розпочалася епоха Божого Царства, тобто остаточного втілення цього Божого задуму про спасіння усіх людей, кожного з нас. Дорогі, прийнявши ми з вами таїнство хрещення, ми стали не ким іншим, як громадянами Небесного Царства. Так. Чого не довелося Йоанну Хрестителю? Але він про це проповідував, він про це до навернення взивав. І, власне, те, що ми є громадянами, те, що Йоанн Хреститель лише пророкував, це є сьогодні нашим надбанням. Це те, що ми з вами посідаємо. А що ж означає бути громадянином Небесного Царства? Чому з одного боку увійти до царства легко, а з іншого потрібно це царство здобувати, як говорить сьогоднішнє Євангеліє? Тобто потрібно докласти надзвичайно багато зусиль. Чи легко осягається святість в нашому поточному житті? Ні, але ж ми всі покликані до царства. Царство Боже, дорогі, це є Божий дар. Якщо ми поглянемо в свої серця, ми зрозуміємо, цей дар нічим не заслужений нами. Але щоб цей дар прийняти, потрібно виконати багато умов в нашому поточному житті. І то на щодень. З одного боку, можемо сказати, що Бог без примусу кличе нас у свій виноградник і дає своїм співпрацівникам те, що йому завгодно дати.
Це ця притча про виноградник, де, наприклад, господар взиває у різні порі, всім однаково дає за це платню. Так, це його воля. І Господь Бог кожного з нас кличе в цей виноградник і кожному з нас дає нагороду, нагороду вічного життя, нагороду спасіння, бо так йому завгодно. Я прийшов шукати те, що загинуло, говорить Ісус Христос. Прийшов шукати кожного з нас, щоби привести додому Небесного Отця. Але з іншої сторони, щоби здобути Царство Небесне, щоби посісти той дар, який Бог хоче нам дати, ми повинні відповідати на цю благодать. Ми не можемо сидіти, скласти руки і хизуватися тільки метрикою хрещення. Я був охрещений, і мені належить Царство Небесне. Ні, не буде. Цей білет може бути просрочений. Але ми маємо розуміти, що реалізація Царства Божого – це наше повсякденне життя. Для спадкоємства Царства Божого потрібно перш за все народження, навернення, тобто іншими словами, народження згори. Для тих, хто хоче, дорогі, перебувати в Царстві Небесному, для тих, хто хоче посідати ту вічність, треба докласти багато зусиль. Потрібно, якщо ми читаємо Святе Писання, ми можемо знайти багато вказівок. Ми повинні бути в Богі Духом. Ми повинні бути як діти. Ми повинні бути тими, які шукаємо того Божого Царства вже тут на землі, де ми шукаємо цієї Божої правди вже тут на землі, де ми будемо зносити гоніння, переслідування, де ми будемо вміти жертвувати усім, що ми маємо, де ми маємо бути праведніше, аніж фарисеї. Словом іншим, це виконувати Божу волю на щодень у своєму конкретному житті, яке Бог мені дає. А ще, особливо в справі братньої любові, ми також маємо наздоганяти. Багато є покликаних, але мало є вибраних. Так, Бог кожному дає можливість отримати Боже Царство, своє царство, посісти це царство. Але щоб посісти, потрібно докладати, як Ісус сьогодні говорить, здобувається силою. Треба докласти дуже багато зусиль. Потрібно бути в тому шлюбному одязі, на шлюбному бенкеті, знову ж таки повертаємося до тієї притчі, яку Ісус колись розповідав. А що це означає бути в шлюбному одязі? Це вміти бути одягненим в добрі вчинки, в справедливість, в милосердя, в любов. Всі ми цього бажаємо за життя собі, але маємо пам'ятати, що наскільки ми це реалізовуємо по відношенню до наших ближніх, настільки ми на щодень здобуваємо те Боже Царство. Колись апостоли задали таке запитання, а хіба людина в змозі виконати всі ці умови? А Ісус відповів дуже просто. Людині це не під силу, але Богові все можливе. Уповаючи на Його милосердя, здобуваючи на щодень через добрі вчинки Царство Небесне, приступаючи до таїнства примирення, до таїнства Божої любові, будьмо впевнені, що якщо ми здобуваємо, докладаємо зусилля, Бог на всілякі способи буде нам допомагати в тому, щоби кожен з нас посів ту вітчизну, до якої кожен з нас призначений